Я хочу дорости інтелектуально до такого рівня, щоб розуміти просто зразу, про що говорить Забужко, пані Забужко, і щоб, в принципі, в перспективі вміти так говорити, як вона. О, да, це теж моя духовна лідерка, моя моральна орієнтирка, і в мене є... не знаю, книжка, яку я її читаю, ну, вже досить довгий час, і там про різних діячів української культури, і вона оце пише цими емоційно наповненими реченнями, які не можуть навіть крапки в них бути, що там оце навала емоцій, і емоції плюс з якимись словами, які ти не розумієш, то для мене це теж велике задоволення читати, якесь таке схиблене задоволення. Ну так.